Дві мережі аптек Рівного придбали експрес-тести для швидкого визначення коронавірусної хвороби. Станом на п'ятницю швидкі тести для діагностики коронавірусу отримували дві аптечні мережі. Це Рівне фармація, а також мережа аптек ДС Дасігна. На сьогодні мережа аптек Рівне фармація вже реалізувала ці тести для лікувальних установ. Мережі аптек придбали ці тести за власні кошти і передали Гущанській центральній районній лікарні та Костопільському районному центру первинної медико-санітарної допомоги. В мережі аптек 200 тестів надійшло в Рівне фармацію і 25, по-моєму, тестів в мережу ДС. 200 Рівне фармація станом на сьогодні вже реалізувала для лікувальних установ. В інструкціях для використання цих тестів вказано, що робити їх можуть лише фахівці, дотримуючись усіх необхідних умов. За достовірність тестів, проведених в домашніх умовах, фахівці відповідальності не несуть. Ми не рекомендуємо рівнянам самим проводити тестування, оскільки має бути правильне тестування. По-перше, в інструкціях говориться, в який день після прояви симптомів проводиться це тестування. Там, мені здається, третій і п'ятий день. По-друге, правильний забір крові має бути, капілярної крові, тобто певна скарифікатор в упаковці додається, певний забір має правильно відбутися на глибину, відповідно, там, де капілярна кров. Ось тому в домашніх умовах ми не рекомендуємо. Тільки медичний працівник може провести забір крові і правильно провести це тестування. Перевагою швидких тестів є те, що вони швидко визначають, хвора людина на коронавірус або ж ні. Але навіть при виконанні медичними працівниками цього тесту недостатньо, аби поставити людині діагноз коронавірусної інфекції. Крім того, є певний відсоток достовірності цього результату. Швидкі тести відрізняються від тестів ПЛР-діагностики якраз тим, що певний процент виробник дає достовірності цих результатів. Тому після того, як позитивний швидкий тест, обов'язково треба підтвердження ПЛР-діагностика. Наразі у вільному доступі для рівнян швидких тестів на коронавірус немає. Та й лікарів, котрі наголошують, що робити ці тести можуть виключно у медичних закладах. Ольга Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.